Вітаємо усіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо спілкуватися із сумівцем, військовослужбовцем Збройних сил України Сергієм Глущаком. Вітаю вас. Вітаю, Вірю. Як для вас почалася війна? У мене почалася війна, як і, напевно, для більшості громадян нашої України, з повідомлення від друзів-сумівців, які там кричали, писали, що увага, почалася війна. Спілка української молоді і початок війни наскільки зорганізувала вас, і ви займалися волонтерством, як швидко почали це робити і в чому воно полягало? В сумі ми вже готувалися до цього десь якийсь місяця, два-три вже йшла підготовка на випадок початку війни. Ми готували тут якраз місця для переселенців, розуміли, що якщо буде напад зі сходу. Мали вже додатковий зв'язок, мали рації на випадок відключення якраз зв'язку. Тому Сум, в принципі, дав можливість підготуватися до цього. Коли розпочалася війна, ви в спілці в Тернопільському осередку розпочали виготовлення окопних свічок. І цю справу, можна сказати, поставили так на конвейер, ця справа стала традиційною. І в одному з наших матеріалів на Суспільному ми розповідали, що спілка української молоді тут в Тернополі виготовила 2000-ну окопну свічку. Розкажіть, з чого почалося виготовлення окопних свічок, був запит? Чи самі вирішили це робити і чи продовжуєте цю справу? З початком війни ми шукали, де себе можна реалізувати, де потрібна допомога. Забралися за різні ділянки і в якийсь момент дійсно були великі запити на окопні свічки. Це була осінь, було холодно. Почали робити, і чим більше ми робили, тим більше був запит. І зрозуміло, що це саме той напрямок, який потрібно закривати. Закінчили ми десь під весну, близько 5000 окопних свічок ми зробили за сезон фактично. Осінь, зима і початок весни. І зараз знову вже відновлюємо ту діяльність. Чим ви займаєтеся саме зараз у Збройних силах? Служу в фінансово-економічній службі одного з батальйонів. До цього ви мали службу в армії? Ні, до цього я не мав службу в армії, це перший мій військовий досвід. Перед тим, як потрапити до фінансово-економічного відділу, ви проходили якісь курси, навчання, це була військова справа, чи якісь спеціальні курси, можливо, саме пов'язані з роботою, яку ви зараз виконуєте? Я проходив загальну базову підготовку, це 5 тижнів на одному з полігонів, і потім ще 5 тижнів це була школа сержантів. У вас сумівського досвіду наразі, на даний момент, більше, ніж досвіду у Збройних силах України. Скільки часу ви є в Сумі? Перший раз я прийшов в Сум в 98-му році. А як дізналися про цю організацію? Мене привів такий мій хороший знайомий по сьогоднішній день і сумівець, і на даний момент мій кум. Це якраз друг Василь, з яким ми на початку війни і планували, що робити далі, як рухатись далі. Чим вас ця організація зацікавила? Що ви залишилися в ній надовго? Ця організація дає можливість самореалізуватися в будь-яких сферах діяльності. Тобто на той час мене цікавив туризм, цікавив напрямок якраз військової справи. В Сумі є такі люди, які називаються ратниками, напрямок ратництву. І в той момент мене зацікавило саме ратництво. Зараз я розумію, що це дуже-дуже вузька ділянка з того, що дає Сум. І кожен може знайти себе і в сфері виховництва, там роботи з дітьми, і в сфері суспільної діяльності, і міжнародної, і культурної діяльності. Тобто це організація, яка дає можливість самореалізуватися людині в будь-якому напрямку. У вас сумівці і всі члени вашої сім'ї, так? Всі мої діти є сумівцями, моя дружина є сумівкою. Більше того, там всі наші куми є сумівцями, ми там похресники мої сумівці, і ми так, це дуже-дуже переплетено. Можна сказати, що це родина. Це родина, так, можна спокійно сказати, що це родина. У вас троє дітей? У мене троє дітей, три хлопці, так. Три хлопці, і коли одному з них виповнилося 18 років, ви вирішили піти до Збройних сил України. Розкажіть цю історію. Я для себе вирішив, що коли старшому дійсно виповниться 18 років, то я, це вже буде точно час, це вже буде та точка, коли пора. Тобто я готував там в плані, бо в мене був свій бізнес, тобто в плані бізнесу, як можна його там мінімально безболісно залишити. Сім'я, щоб могла якось там давати собі раду без мене. Тобто там дружину готував там за кермом їздити. Навчилася? Навчилася. Як вона ваш вибір сприйняла?
Ну, я би не сказав, що з захватом, з розумінням, скажімо так. Діти, як ваш вибір сприйняли? Що казали? Нормально сприйняли мій вибір, тобто, по крайній мірі, ніхто мені не дорікав. Зрозуміло, що не вистачає трохи батька в хаті, але ну, діти з розумінням ставляться. Коли виховуєте своїх дітей? Що намагаєтеся в них вкласти в першу чергу? В першу чергу доброту і людяність. Тобто це те, що допомагає всюди і в цивільному житті, і у військовому житті. Тобто набагато легше комунікувати з людьми. Ви зараз перебуваєте у відпустці? Так, я зараз у відпустці. Як вона проходить? На чому зосередилися? Що хочете встигнути зробити? Чи вистачає для цього часу? Намагаюся побільше провести час з сім'єю. Не завжди виходить. Планів багато. Трохи долучаюся до сумівської діяльності. І якраз от хочеться допомогти, поки є тут, із цими шокопними свічками. І якісь організаційні питання. От, ну, часу не вистачає, на жаль. Сьогодні ви до нашої студії принесли видання «Сумівський обіжник», «Сумівський вісник». Він називається «Наші справи». Один з номерів, а саме цей, присвячений сумівцям-бійцям. Розкажіть докладніше. Саме видання присвячене завжди найбільш актуальним справам, пов'язаним із Сумом, спілкою української молоді. Це якраз найбільш актуальна тема на сьогодні. Це є війна в Україні для сумівців у всьому світі, і даний журнал якраз присвячений сумівцям-бійцям, сумівцям, які зараз віддають своє найцінніше, це і час, і здоров'я, і, на жаль, дехто і життя заради того, щоб Україна була вільна, незалежна, щоб ми могли тут спокійно жити. Сергію, є дані в цифрах, скільки членів спілки української молоді стало на захист України? Так, ну зараз цифра 84 сумівці-бійці. Як дійсні члени Суму, так і наші вихованці. Діяльність нашої спілки української молоді відповідає якраз нашому такому святковому привітанню. Честь України, готов боронити. Гортаючи це видання, побачила, що починається воно з історій сумівців, які загинули під час російсько-української війни. Розкажіть про цих людей. На жаль, ми маємо в своїх лавах хлопців, які загинули під час війни. На сьогоднішній день це є 9 чоловік, серед них і наш вихованець тернопільський, це Віктор Мельниченко. Перед тим він приїжджав на ротацію в Тернопіль, ми мали з ним зустріч таку велику, широку там з нашим членством. Він в першу чергу доносив, що його мотивувало піти в Збройні Сили. Тобто він дуже любив Україну. Він казав, що я хочу майбутнє для своєї дитини. Це один з найбільших професіоналів, які є в Збройних Силах України. І, на жаль, після зустрічі вони поїхали вже в зону бойових дій і в Бахмуті, в районі Бахмута він загинув. Хто працював над підготовкою цього журналу? У вас є якась окрема редакційна група чи матеріали збирали з того, що знають сумівці? Вся редакція складається із наших сумівців. Найбільше доклалася наша подруга Настя Вілі, яка зараз в силу обставин фізично знаходиться в Німеччині, але готуючи матеріал до цього журналу, вона декілька разів приїжджала в Україну, вона їздила, брала інтерв'ю у різних наших сумівців-бійців. Сумівці – це не лише українські сумівці. Ви якраз згадали за Німеччину. Давайте ми трошки поговоримо про тих сумівців, які в інших країнах також популяризують діяльність цієї організації. Де у вас найбільші осередки? І як вони зреагували, і як змінили, можливо, свою діяльність, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну? Осередки Суму управи є, крім України, ще в 11 країнах світу. Найбільше – це Америка, це Канада, Австралія, Німеччина, Бельгія. З початком військових дій вони дуже нам допомогли насправді, тому що коли ми шукали можливості десь долучатися, волонтерити і так далі, то ще велике питання стояло в коштах. Весь світовий Сум перейшов на рейки, допомоги. Тобто це питання номер один – це допомога Україні. І тут якраз є в цьому журналі цифри. То за період на кінець серпня вдалося зібрати завдяки всім управам Суму 675 тисяч доларів на допомогу якраз
Україні. Тернопільський осередок, бачу в соцмережі, також активно долучається до різноманітних зборів. Які найбільші запити зараз є і на що спрямовуються кошти, зібрані тут тернопільським осередком? Є запити на автомобілі постійно, тому що це, ну, це розхідний матеріал, який, на жаль, нищиться, там ламається, який знищується ворогом. Запити на дрони, запити на антидронові рушниці. Запити зараз от на зиму різні там екофлой і інші там джерела безперебійного живлення і так далі. По мірі запитів і виконуються збори. Сум чим для вас є? Сум, ну, може, це буде голосно сказано, але Сум – це моє життя. Це моя така дуже-дуже велика бульбашка, в якій я живу, і мені тут дуже комфортно. Ті, хто би хотів долучитися до спілки української молоді і дізнатися про цю організацію більше, спробувати свої сили в ній, що мали би зробити? Поцікавитися діяльністю організації, чи у нас на сайті, чи у наших сторінках, чи просто підійти до, там, до наших керівних органів, чи будь-кого сумівців і приєднуватися. Приєднуватися в цей непростий для України час, зробити свій внесок в допомогу і в те, аби наблизити перемогу. Якою ви бачите перемогу України або якою би хотіли її бачити? Я би хотів бачити перемогу України остаточною і безповоротною, так, щоб агресор ще 300 років не зміг підняти голови. Дякую вам. Нагадаю усім, хто дивився Суспільне, що сьогодні ми спілкувалися із сумівцем, військовослужбовцем Збройних сил України Сергієм Глущаком.